28 листопада на Волині попрощалися із 40-річним героєм Петром Басанським, який мужньо захищав рідну батьківщину від окупантів та загинув на полі бою, як повідомляє Колодяжненська громада. Останнім місцем служби воїна був Запорізький напрямок, де командир відділення коригування артилерійського вогню молодший сержант, поліг у районі населеного пункту роботи не 24 листопада 2023 року. Осиротіли донька і син. Без чоловіка залишилася дружина, а матір втратила рідну кровинку. Поховали героя з усіма релігійними та військовими почастями. Редакція телеканалу Конкурент Тіві висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.